Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин Суспільного мовника Дніпра за 6 вересня. В студії працюють сурдоперекладачка Ганна Костікова та Юля Віжан. Коротко про головні події дня. На очах натовпу жорстоко побили підлітка у Кам'янському. Він зайшов увесь закривавлений. Перше, що він сказав: «Мама, заспокойся, нічого в поліцію повідомляти не треба». У машинах швидкої допомоги Дніпра встановили тривожні кнопки. Було на жовтневій дистанції, коли везли хворого, нам посадили хворого, він взяв, побив нам машину. Криворізьке подружжя стало лауреатами загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання». Кого вони вважають відкриттям конкурсу цього року, то вони саме назвали авторів, які безпосередньо бачили війну і безпосередньо правдиво показали цю війну. Третього вересня група підлітків 13-15 років побила хлопця у Кам'янському. Цю інформацію у Фейсбук розповсюдила мати побитого. Артем прийшов додому з закривавленим обличчям та тілесними ушкодженнями. Зі слів матері, хлопцю загрожують і досі, а вона поставила за мету покарати винних. Подробиці у сюжеті. Марія Вєтрова пригадує, як декілька днів тому її син Артем прийшов додому весь побитий. Він зайшов увесь закривавлений. Перше, що він сказав: «Мама, заспокойся, нічого в поліцію повідомляти не треба». І пішов мити обличчя. Я його дістала з ванною та в цей момент зробила фотографію. Він стояв, ледь не плакав: «Мам, не треба, не заявляй, бо вони мене знайдуть, вони мене вб'ють». Я кажу: «Артем, це треба зупиняти, не можна допускати, щоб це продовжувалось. Це потрібно зупиняти. Мати одразу зателефонувала до поліції та швидкої. Написала заяву, де розповіла про всі обставини конфлікту, які були їй відомі. Перед зустрічі з поліцією я вже знала, що було 20 чоловік, що двоє били, п'ятеро. Перед зустрічю з поліцією я вже знала, що було 20 людей, двоє били, інші спостерігали, і моєму обуренню вже не було меж. Я все повідомила поліції, написала в заяві. Моя головна мета: я хочу, щоб це зупинилося, щоб підлітки розуміли, щоб за кожним бажанням когось бити буде стояти відповідальність, і їх можуть покарати. Вам буде плохо. Артем пригадує подробиці того вечора, коли прийшов додому весь побитий. Розповідає, майже не відбивався. Ставив блоки руками, аби було менше тілесних ушкоджень. Ось сюди підійшов, мені сказали: «Відійди від кущів та від лавки». І тут приблизно мене почали бити. Приблизно на цьому місці. Поліція встановила особи п'ятьох учасників конфлікту. Правоохоронці з'ясовують, що саме стало причиною бійки. За даним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. Це умисне легке тілесне ушкодження. Встановлені учасники конфлікту, але ще не зовсім всі. Їх зараз поліція встановила п'ятьох. Це неповнолітні, це підлітки віком від 13 до 15 років. Досудове розслідування по кримінальному провадженню триває. Галина Вікторова, Ольга Насєткіна, новини 51-го. Трамвай номер 12 зійшов з рейок на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Андрія Фабра. Це сталося близько пів на третю годину дня. В результаті аварії ніхто не постраждав, утворився затор з кількох трамваїв. Налагодили роботу електротранспорту менш ніж за годину. Чотири автівки потрапили у ДТП у Кривому Розі. Близько другої години дня на перехресті вулиці Тимирязєва та Мусорського поліцейський «Пріус» влетів в «Жигулі», через що машини правоохоронців відкинула в маршрутку номер 323 та автомобіль «Шкода», повідомляє видання 0562.ua. У результаті аварії постраждав поліцейський та водій «Жигулів». Їх доправили до міської лікарні номер 8. З 1 вересня в машинах швидкої допомоги Дніпра встановлені тривожні кнопки. Їх обладнали через зростання кількості нападів на лікарів та водіїв. Таке нововведення для автопідприємства санітарного транспорту обійдеться в 300 гривень за машину на місяць. Нормативний час реагування Державної служби охорони – 10-15 хвилин. Детальніше у сюжеті Оксани Ващенко. Сергій Медведенко – водій швидкої медичної допомоги. За кермом 13 років. Демонструє тривожну кнопку, яку нещодавно встановили в машині. Сергій розповідає, що цією кнопкою скористатися поки що не довелося. Вона потрібна, говорить водій, адже був випадок на роботі, коли вночі на нього і лікаря напав пацієнт. Неприємно не було. Було на жовтневій дистанції, коли везли хворого, нам посадили хворого. Він взяв, побив нам машину, побив вечора, там була така
ситуації. Ну, посадили його з розбитою головою, везли в лікарню і так і почав буянити. Заступник директора з експлуатації та безпеки руху на автопідприємстві санітарного транспорту працює 38 років. Розповів про один із останніх випадків, коли пацієнт напав на бригаду швидкої. І на врачі нападали, і на машини, і розбой був, і так далі, і тому подобне. З останніх випадків було в нас на Западному, це перед установкою тривожних кнопок, нападіння було на Форд 199. Де приїхали оказувати допомогу возле дома чоловіку. Ну, цей чоловік побив фельдшера, забрав медикаменти у врача, убіжав. Звісно, приїхала поліція, задержали цього нарушителя. Нарушитель, ну, в ітогі фельдшер на больничному був. Після того, як встановили тривожні кнопки, з водіями провели інструктаж, розповідає Іван Петренко. В разі необхідності вони натискають цю кнопку, сигнал йде на Державну службу охорони, і Державна служба охорони виїжджає на виклик. 31.08 в 22.15, по-моєму, використовувалися ми тривожною кнопкою, то індустріальна підстанція, де неадекватно вів себе больний. Відпрацювати систему із тривожним сигналом було неважко, каже директор автопідприємства санітарного транспорту. Всі машини швидкої допомоги і майже всі машини нашого автопарку, тобто ще й звичайні легкові автомобілі, які обслуговують первічну та вторичну ланку медицини міста Дніпра, обладнані GPS-датчиками. Тобто ми бачимо, де яка машина знаходиться, скільки вона проїхала, де була. Це нам допомагає відстежувати та контролювати як пальне, так і автівки в цілому. Тобто база для цього була закладена. Ми лише, скажімо так, полагодили обладнання, яке було, де його не було, чи воно було якось зламано, чи застаріли, ми його поміняли. І буквально за місяць ми це запустили. Оксана Ващенко, Олександр Шалдибін. Новини 51-го. П'ятого вересня міністерка закордонних справ Норвегії Інесю Рейде приїхала до Дніпра. Вона відвідала обласну клінічну лікарню імені Мечникова. В Центрі інноваційної хірургії міністерці показали, як лікують бійців під час війни на сході України. Далі Інесю Рейде відвідала відділення політравми – палату бійців, які знаходяться в надважкому стані. Загалом норвезька представниця перебуває в Україні з робочим візитом з 4 по 6 вересня. 5 вересня Інесю Рейде прибула на Донбас. Про мету візиту міністерки закордонних справ Норвегії розказав заступник міністра закордонних справ України Василь Боднар. Вона приїхала в Україну вперше. До того вона була як міністр оборони. І зараз вона міністр закордонних справ. Тобто вона має повне уявлення про характер загрози, який вчиняє російська агресія для України і взагалі для Європи. Зараз вона відвідала лікарню спеціально для того, щоб ознайомитися з станом лікування поранених. У 2014 році з допомогою волонтерів з Норвегії було поставлене часткове обладнання для лікарні, для допомоги пораненим. Сама норвезька сторона надає серйозну допомогу, в тому числі гуманітарного характеру. Річний вимір – це десь 25 мільйонів. Зараз ми так само працюємо над тим, щоб медичний вимір співпраці перейшов більш практичну площину і набув системного характеру. Тому це один із практичних вимірів цього візиту для того, щоб допомогти, в тому числі і лікарні Мечникова. Пожежа на сміттєзвалищі у Павлоградському районі. Про це о 10:45 на телефон служби порятунку 101 надійшло повідомлення. На місце направили 27-ї і 37-ї державні пожежно-рятувальні частини ГУСЧС області. Для гасіння залучили три пожежно-рятувальні автомобілі та бульдозер КП «Затишне місто». Підвіз води організували комунальні підприємства «Затишне місто» та водоканал. Ліквідація пожежі ще триває. Орієнтовна площа становить 700 квадратних метрів. Постраждалих немає. Дванадцята всеукраїнська виставка образотворчого мистецтва «Чарівні барви Дніпра» відкрилась в залі Національної спілки художників України на Січеславській набережній 11. Вона заснована ще у 2006 році і традиційно проводиться до Дня міста. У цьому році тут представлені роботи майстрів з 25 міст України. На розгляд виставкового комітету було подано близько 300 творів, відібрано 192 з 120 авторів. Підведення підсумків роботи виставки відбудеться напередодні Дня художника 11 жовтня. Раз в рік
Вже 12 років поспіль ми відкриваємо таку всеукраїнську виставку. В цьому році ми маємо участь більше як 25 міст України. Географія щороку розширюється. І треба сказати, що представлено різні види мистецтва. Розширюється не лише географія, але розширюється також і різноманітність напрямків творчих пошуків. По суті, сьогодні ми бачимо в консистенції палітру образотворчого мистецтва всієї України. Є твори скульптури, графіки, живопису, декоративно-монументального і декоративно-прикладного і народного мистецтва. Ну, зокрема, Петриківка. Статус всеукраїнської виставки – це дуже почесно для нашого міста, для наших мешканців, для наших художників. Які можуть бути впечатлення такого обілля, красоти? Правда говорять, красота спасет мир. Поэтому я считаю, что эта выставка как раз то, что необходимо нашей Украине, нашей державе, для того, чтобы мы были в мире, для того, чтобы мы видели вот эти яркие краски и ценили. Я смотрела внимательно, откуда художники приехали, практически вся Украина. Это очень приятно, что эта выставка в нашем городе, областном, имеет такое значение. Выставка всеукраинская. Криворізьке подружжя стало лауреатами загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», який проходить щороку в Одесі. Володимир Стецюк та Енеса Доленик представили свої окремі збірки «Повстання» та «Навпіл». Їх визнали кращими зразками рідної мови в різних номінаціях. Подробиці у сюжеті. У 19-му конкурсі «Українська мова – мова єднання» взяли участь не лише поети та письменники України, а й представники Білорусі, Польщі, Канади, Китаю, Казахстану. Усього на адресу конкурсного журі надійшло понад 500 робіт. Інеса Доленик – автор збірки «Навпіл», яка присвячена подіям Майдану та учасникам бойових дій на сході країни, стала лауреатом номінації «Рубежі подвигів і безсмертя». Вдивлялася в риси обличчя, порізи, синці, іначе воліла рукою мару відігнати, а потім сказали ми їй, вже прийшли понад всі. Вона все одно не дозволила нам закривати. І більше ні слова не мовила в голос. Вона лиш губи тремтіли, напевно, в молитві за сина. Це були такі переживання, такі хвилювання, такі стреси один за одним, один за одним. І, до речі, цей вірш я вирішила прочитати тому, що саме в цей день була річниця Іловайську. І мені здалося, що треба таким чином хоча б пом'янути тих людей, які поклали своє життя заради миру, заради того, щоб ми жили в мирній Україні. Збірка Володимира Стецюка «Повстання», присвячена отаманам 20-го століття, принесла відзнаку лауреата в номінації «Країна, витоки, родовід». Але головним для нього, як зазначив автор, стало спілкування з письменниками України та діаспор. Як зазначили члени журі і організатори конкурсу, кого вони вважають відкриттям конкурсу цього року, то вони саме назвали авторів, які безпосередньо бачили війну і безпосередньо правдиво показали цю війну. Дуже тішить те, що беруть і китайці, представили роботи про музей Шевченка в Пекіні. Інеса та Володимир кажуть, хотіли б відкрити у своїх поетичних творах для українців якомога більше малознаних подій минулого і сьогодення. Дана Олійникова, Микола Домашов, новини 51-го. Це були всі новини на сьогодні. Нехай щастить!